Я знаю, малятка, що ви опинилися в тіктоці, багато з вас опинилися в тіктоці, тому що ви бігли від навали некорисної і іноді навіть шкідливої інформації від інфоциганства. Коротше, все дістало і хотілося нормального контенту. І я також знаю, що дехто з вас в цьому океані інформації знайшов корисну, додав її в своє життя і зробив своє життя кращим. І я належу саме до цієї категорії. І з цього приводу я почала записувати свої довгі відео, як я давно вже хотіла і планувала, тому що в мене є бажання закрити собою ту діру в україномовному контенті, яка зараз з'явилася, і дати вам якісне викладання, малювання саме українською мовою для того, щоб ви не були вимушені звертатися за інформацією, за порадами і за корисними знаннями до росіян. Я запрошую вас до свого YouTube-каналу, де я обіцяю викладати відео частіше. Останнє опубліковане довге відео було декілька днів назад, наступне буде опубліковане завтра. Тож, будь ласка, приходьте, користуйтеся цією інформацією. Я даю тільки цінні поради. Якщо це заняття або вправи, то це ті вправи, які допомогли моїм студентам стати краще і підняти рівень своєї майстерності малювання, акварелі, чи рисунку, чи олієте, неважливо. Ці відео я роблю дійсно корисними і ділюся з вами від щирого серця.